Про стан захворюваності на ГРВІ та грип днями на засіданні виконкому поінформувала головний лікар Бердичівської міської лікарні Лариса Бабікова. Вона озвучила дані Центру надання первинної медико-санітарної допомоги за останній тиждень. Порівняно з минулим, ріст, особливо серед дітей, складає десь на 26%. А взагалі по загальній кількості захворювань ріст йде на 42%. Якщо взяти по лікарні, по стаціонарному відділенні інфекційному, де знаходяться пацієнти, то станом на сьогодні серед дорослих лікується 26 пацієнтів, із них 16 із діагнозом грип. Але я хочу додати, що це не тільки діагноз грип, а це вже його ускладнення, в основному це пневмонія. Серед дітей, з 23 дітей, у 4 тільки діагностований грип. Крім грипу, занепокоєння бердичівлян викликає інформація про новий тип коронавірусу. На нещодавній конференції медикам нагадали про симптоми, правила індивідуального захисту та алгоритм дій у випадку виявлення хворого із підозрою на цю інфекцію. У відділеннях лікарні запроваджено і низку профілактичних заходів. Вже з вчорашнього дня ми забороняємо відвідувати пацієнтів, які знаходяться в лікарні. Те, що стосується акушерського відділення, де в нас майже 100% це партнерські пологи, то ми проводимо роз'яснювальну роботу із відвідувачами про те, що бажано обмежити присутність із породіллями і обов'язково застосовувати засоби індивідуального захисту. В інструкції по недопущення поширеності захворювань на коронавірус є рекомендації по засобах індивідуального захисту. Тому ми замовили, я думаю, що сьогодні ми отримаємо декілька, ну не багато, але там 10 комплектів халатів відповідних, респіраторів, маски. Ну, лікування немає конкретного. Препарату, який підіє на цей вірус, в основному лікування проводиться симптоматичне. Тому в лікарні є запас противірусних препаратів, невеликий, але він є. В нас ще залишились навіть для звичайного грипу це таблетки там Тамівлю, ті, які ми використовували ще і в 19-му році на вірус H1N1. І є запас антибіотиків, які повинні використовуватись в лікуванні уже пневмонії. Лариса Бабікова нагадує про важливість своєчасного звертання за медичною допомогою. Хоча, зазначає, зростання кількості пацієнтів саме в амбулаторній мережі говорить про те, що бердичівляни розуміють усю серйозність ситуації.